Ринок капіталів та ринок грошей це дві важливі складові фінансової системи, які відповідають за безпосередній рух коштів. Капітал це гроші та інші активи, які використовують для започаткування і розвитку бізнесу підприємства з метою отримання прибутку від його діяльності в майбутньому. Тому треба розуміти, як відбувається цей рух та які є механізми його регулювання. Ринки капіталу це ринки, на яких інвестори можуть напряму надавати кошти в користування іншим особам, які цих коштів потребують. Виокремлюють такі функції ринків капіталу. Перша функція полягає в тому, що ринки капіталу полегшують продаж цінних паперів, тобто роблять їх більш ліквідними. Більша ліквідність цінних паперів робить їх цікавішими для інвесторів, оскільки вони можуть обміняти їх у будь-який час на гроші. Друга функція ринків капіталу це визначення ринкової вартості цінних паперів. Активні та прозорі торги цінними паперами дають можливість сформувати справедливу ціну на відповідні цінні папери. Третя функція полягає в тому, що ринки капіталу є барометрами фінансової системи в певній країні і у світі загалом. Зростання цін на ринках капіталу свідчить про оптимізм інвесторів і загальне зростання економіки. Водночас. Різке падіння цін може свідчити про настання фінансової кризи. Частиною ринків капіталу є ринок грошей, на якому здійснюють переважно короткострокові операції з купівлі продажу грошових коштів. Регулювання діяльності фінансових посередників здійснює насамперед держава за допомогою спеціального законодавства та створення спеціальних державних органів, фінансових регуляторів. Окрім того, регулювання діяльності фінансових посередників можуть здійснювати і професійні об'єднання фінансових установ. Державне регулювання означає, що фінансові посередники мають підпорядковуватися певним вимогам і обмеженням, спрямованим на підтримку цілісності та безпеки фінансової системи. Фінансові регулятори оцінюють ризики, на які наражаються фінансові посередники, та вживають заходів, необхідних для пом'якшення таких ризиків. Зазвичай держава регулює діяльність фінансових посередників, виходячи з таких основних цілей: забезпечення надійності фінансової системи, підвищення прозорості діяльності фінансових посередників, захисту прав споживачів фінансових послуг, створення однакових правил гри для всіх учасників фінансової системи. На сьогодні у світі немає єдиного підходу, якою має бути модель регулювання діяльності фінансових посередників. Система регуляторних органів у кожній країні залежить від особливостей її внутрішньої фінансової системи. Якщо узагальнювати, то станом на січень 2019 року можна виокремити три основні моделі регулювання вперше секторальна модель, коли різні регулятори наглядають за різними видами фінансових посередників. Така модель використовується, наприклад, в Іспанії. Італії, Люксембурзі, Португалії на Кіпрі тощо друга функціональна модель, в якій один регулятор наглядає за надійністю та платоспроможністю всіх фінансових установ, а другий наглядає за дотриманням правил гри на ринку і у відносинах із клієнтами. Вона працює в Бельгії, Нідерландах, Великій Британії, третя консолідована, інтегрована модель, в якій діє один орган нагляду за всіма фінансовими посередниками. Це може бути центральний банк країни, а може бути інший державний орган. Така модель набуває дедалі більшого поширення і наразі застосовується в багатьох країнах Європи, а саме в Австрії, Греції, Данії, Естонії, Ірландії, Німеччині, Польщі, на Мальті та інших. В Україні функціонує секторальна модель регулювання надавачів фінансових послуг, в якій задіяні три основних регулятори Національний банк України регулює банківську діяльність, платіжні системи, валютні операції. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку регулює діяльність учасників ринку цінних паперів, ринків капіталу. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, регулює діяльність інших фінансових установ. Водночас в Україні деякі фінансові установи підпадають під регулювання кількох регуляторів одночасно. Наприклад, якщо не банківська фінансова установа надає платіжні послуги, вона підпадає під регулювання нацкомфінпослуг та НБУ. Регулювання діяльності фінансових посередників може реалізовуватися кількома шляхами, основними з яких є такі перше. Дозволи на діяльність ліцензії, Юридичні особи. Які планують розпочати надання фінансових послуг, наприклад, такі як банк або страхова компанія мають отримати ліцензію у відповідного регулятора. Друге. Обмеження на види діяльності Законодавство країни встановлює обмеження на дозволи фінансовим посередникам третє. Розкриття інформації. Із метою забезпечення прозорості діяльності фінансових посередників фінансові регулятори встановлюють вимоги щодо надання певної інформації громадськості або самим регуляторам. Фінансові посередники зобов'язані розкривати інформацію про своїх власників і керівників, а також періодично публікувати свою звітність, що містить інформацію про їхній фінансовий стан і результати діяльності. Четверте гарантування вкладів Держава може гарантувати повернення депозитів вкладникам, щоб вони не зазнавали збитків у разі, якщо збанкрутує фінансовий посередник, в якому вони розмістили депозити. В Україні повернення банківських депозитів гарантується фондом гарантування вкладів фізичних осіб. П'яте запобігання відмиванню коштів. Законодавство встановлює правила щодо збору фінансовими посередниками інформації про фінансові операції, а також правила щодо виявлення підозрілих фінансових операцій і передачі інформації про них до відповідного державного органу для аналізу та виявлення ознак злочину. У підсумку ринки капіталів та грошей це два сегменти фінансового ринку, де здійснюються операції з позичання та інвестування грошей. Вони впливають на економічну ситуацію в країні та світі, а отже, і на добробут та життєвий рівень населення. Знання про ці ринки допомагає розуміти причини та наслідки економічних криз, інфляції, дефляції, зміни валютного курсу тощо.